Соціально-економічний розвиток Прикарпаття за останніх півроку – це основна тема чергового засідання колегії ОДА. Райони Прикарпаття вихвалялися здобутками в промисловій, нафтохімічній, сільськогосподарській, будівельній галузях. Серед лідерів – Калузький район. Тут за останні два роки агропромисловий комплекс вдвічі наростив виробництво. Значні капіталовкладення, а це понад 30 мільйонів гривень, теж дали свої результати. Сьогодні в стадії будівництва та реконструкції знаходяться три дитячих садки, школа, спортивний комплекс. Майже 1 мільйон гривень з різних джерел щорічно вкладається коштів зовнішнього освітлення населених пунктів. За останні два роки в районі прокладено 32 кілометри підвідних та розвідних газопровідів, здійснено пуск газу більш ніж 250 житлових будинків. Щорічно більше 5 мільйонів гривень вкладається в ремонт доріг. Однак похвалитися соціально-економічними трофеями змогли не всі. Перепало на горіхи головам Богородчанського, Снятинського, Надвірнянському районів та мерові Болехова. Губернатор Михайло Вишиванюк вказав кожному на допущені прогалини. Богородчанський район, який донедавна був лідером, нині пасе задніх. Хто займе останнє місце по першому півріччю, з голів адміністрації буде звільнений з займаної посади. Що тепер робити? Рішення колегії є. А я повинен рішення колегії виконувати, так само, як всі. Однак наразі колегія ОДА змінила свої рішення. Райони мають ще 3 місяці, аби покращити соціально-економічну ситуацію. Оксана Середюк, Ігор Нагорняк. Новини на Вежі.